Шановні друзі, всім доброго вечора. Ми зараз замірюємо радіоактивний фон безпосередньо на вулиці, як прохали наші читачі. Ви бачите 0,13 мікрозіверців. Це абсолютно нормальний фон. Норма до 0,3. У Чорнобилі є ділянки до 2,3 мікрозіверти, верніше, у Прип'яті. Коли ви літаєте в літаку, може бути фон 3-4 мікрозіверти, тобто в десятки разів більше, ніж зараз. Похибка невелика, тобто це точні вимірювання. Смог, запах гарі у Києві є, але радіоактивного пилу немає. І цей смог не становить прямої загрози для більшості людей. Звичайно, є люди більш чутливі до забрудненого повітря з захворюваннями легенів і похилі люди, похилого віку. Тому їм бажано просто закрити вікна і дочекатися приблизно наступного обіду. Наступного дня ситуація повинна покращитися. Це заміри вже безпосередньо на вулиці. Так, шановні друзі, всім ще раз доброго вечора. Нагадую, ми вимірювали зараз гамма-випромінювання у Києві, Шевченківський район. І як показують виміри, у Києві радіації немає, все нормально, не ласка. Ось я ще раз показую дозиметр, все в межах норми. Всім бажаю вдалого, безаварійного вечора, ночі. Кохайтеся, цінуйте життя, одягайте маски, слідкуйте за температурою, не заражайтеся. Всім бажаю вдалого вечора.